Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про збереження пам'яток історії та архітектури Дніпра. З нами начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надія Лиштва. Надія Лиштва – начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради. Освіта – Придніпровська державна академія будівництва та архітектури. Виховує доньку. Хобі – історія, архітектура. Надія, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, почався 2022 вже рік, але перед тим, як поговорити про плани на майбутнє, я все-таки пропоную підбити підсумки минулого року. В принципі, був ваш звіт у міській раді от буквально вчора. От що було зроблено у 2021 році у сфері охорони культурної спадщини міста Дніпро? Вітаю, по-перше. По-друге, ну, дійсно, звіт є, він опублікований для громадськості. Там багато цифр, можна з ними ознайомитись. У нас як збільшилось і кількість ще й невиявлених об'єктів культурної спадщини, але це був довгий процес. Частина з цих об'єктів ще подавалась у 2020 році, в 2021 їх тільки було занесено. Було проведено, в принципі, майже всі заплановані роботи, деякі перенесені на 2022 рік. Видана, от завтра буде ще в Музеї історії Дніпра презентація від авторів книги «Міський будинок» про будинок колишньої міської управи, а нині коледж мистецтв по Яворницького, 47. До речі, хочу подякувати вашому управлінню, наш телеканал, співробітники нашого телеканалу вже мають змогу ознайомитися з цією книгою. 10 примірників є, дякуємо вам. Будь ласка, їх, в принципі, кожен городянин можна отримати або в туристичному інформаційному центрі звернутися. Там проводиться не тільки екскурсія, а також розповсюджуються видання управління. І або до Музею історії Дніпра, там також можна отримати ці видання, якщо приймати участь у конкурсах всяких, ну, які тобто проводять. Тобто це безкоштовно, так? Це безкоштовно. Ну як, це не безкоштовно, оскільки це зроблено бюджетним коштом територіальної громади міста Дніпра. Тому можна сказати, що це не безкоштовно, це просто бюджетним коштом. Тому кожен городянин, який платить податки, вже заплатив за це видання. Так, в принципі, вся проведена реставраційні роботи на окремих об'єктах, на окремих ремонтні роботи. Продовжується робота з укладання охоронних договорів доволі швидко, як ми самі здивувались цифрам, які коли підбивали підсумки. Проводився моніторинг, проводилась незапланована робота. Надія, ви сказали про охоронні договори. Можливо, для наших глядачів хтось не знає, хтось перше чує таке слово сполучення. Що це таке? Охоронні договори, вони прописувалися. Спочатку були ще при радянській владі охоронні зобов'язання. Це ще з 80-х років цей документ має бути на пам'ятку. Кожен власник має укласти таке охоронне зобов'язання, що він буде доглядати будівлю. Зараз це називається охоронні договори, де власник або уповноважений власником орган, як погоджується, що це пам'ятка, це, ну, по закону необхідний документ. Деякі не хочуть укладати охоронних договорів, думають, що це їх до чогось зобов'язать. Але насправді законом чітко прописано, що навіть відсутність охоронного договору не звільняє від відповідальності. Але в охоронному договорі є така річ, як таблиця проведення робіт на найближчі 5 років. До кожного охоронного договору йде акт огляду технічного стану, де співробітниками управління, представниками власника оглядається будівля і складається перелік необхідних робіт. А в законі написано, що власник має отримувати будівлю, проводити роботи відповідно до охоронного договору. Тому якщо роботи якісь не прописані в охоронному договорі, власник потім не може їх проводити, поки не укласти, ну, не укладе охоронний договір і не пропише. Бо деяким будівлям там треба тільки поточні ремонтні роботи, а для деяких треба там гідроізоляція фундамента, зробити відмощення, провести обстеження стану фундаментів, поміняти дах. Ну, по кожному об'єкту, в залежності
залежності від його стану, окремий перелік робіт. Він може складатись від 1-2 пунктів, по деяким об'єктам у нас добігало до 17 пунктів. Так, Надія, от ви згадали, до речі, про щойно виявлені пам'ятки історії, архітектури, культури у нашому місті. От що це взагалі за таке поняття, щойно виявлений об'єкт? От скільки їх було приблизно хоча б от за минулий рік, скільки їх всього? І що це означає з точки зору законодавства і з точки зору охорони пам'яток, те, чим ви безпосередньо займаєтесь? Ну, це теж термін такий, який він законодавство, там є чітке визначення. Хоча він доволі, ну, як дуже багато людей дивуються, коли чують щойно виявлений об'єкт, коли він стоїть десятки років, і він може бути десятки по 10-15 років щойно виявленим, хоча це звучить доволі дивно. Але він є щойно виявленим, це до занесення його до реєстру державного або до включення до реєстру, просто вносились в пам'ятки, тобто був перелік, потім пам'ятки. Зараз треба ще занести пам'ятки до реєстру, тому є такі категорії різні. Але виявляється об'єкт, складається на нього історична довідка, фотофіксація, надсилається в область, обласний орган охорони включає його до переліку об'єктів культурної спадщини, і після цього протягом 3 років цей об'єкт має бути поданий до розроблена облікова документація, поданий до реєстру. За результатами розгляду в Міністерстві культури приймається рішення або виключення взагалі з щойно виявлених з пам'яток, як такий, що не відповідає критеріям, або присвоєння статусу, бо об'єкт іноді може подаватись як на пам'ятки місцевого значення, а бути включений в пам'ятки національного значення. Ну і навпаки. Ну і скільки у нас таких об'єктів взагалі по місту? По археології у нас станом на кінець 2021 року 18. Це кургани, поселення, тобто ті об'єкти, на які просто довго складається іноді облікова документація. Це такі причини, не залежить іноді від місцевого самоврядування, від обласного органу охорони культурної спадщини. Просто так відбувається. Пам'ятки архітектури у нас, щойно виявлених об'єктів архітектури та містобудування у нас 84, та історії та монументального мистецтва 12. От ви, до речі, декілька разів згадали вже обласний область, тобто той орган, що займається охороною пам'яток, як відбувається взагалі координація, співпраця саме міської влади, обласної влади в цьому плані? Чи є якісь проблеми, можливо, чи все йде так чисто, гладко, от як? Ну, в принципі, все теж залежить від кількості персоналу і кадрів, оскільки спеціалістів з охорони культурної спадщини, в принципі, не дуже багато, а об'єм робіт великий. Тому, звичайно, деякі листи там іноді бувають затримуються чи погодження, але це є об'єктивні причини. А в принципі, всі проекти, які ми надсилали останнім часом, були погоджені у місячний термін. Я думаю, дозвіл на початок робіт також ми на останні об'єкти отримали в дуже стислий період, коли в управлінні на кінець 2021 року залишались кошти, і ми їх швидко реалізовували на проекти, які встигли до кінця року реалізувати, і завдячуючи тому, що управління культури швидко дало нам дозволи. А так ми їм надсилаємо, вони споглядають, робота ведеться, і в принципі, все ж таки є об'єктивні причини, у них є ціла область, багато листів, щось затримується, але взаємодія є, працюємо. Так, Надія, власне, хотів ще задати питання стосовно минулого року, і так вже будемо плавно переходити до року нинішнього, 2022-го. От я знаю, досить велика робота була проведена, в тому числі, пошуковцями у нас у місті. Управління, наскільки я розумію, саме у 2021 році почало тісно співпрацювати з тими, хто займається історією, зокрема, Другої світової війни, пошуками рештків воїнів, як, скажімо, однієї армії, так і іншої армії. От у цій царині яка робота була проведена, як співпрацюєте, власне, з нашими пошуковцями? Ну, у нас робота з пошуковцями почала ще у 20-му році, коли випадково було знайдено рештки на дачному кооперативі «Металург». А вже в 21-му вже пішли більше тісно працювати, і не тільки через випадкові знахідки, як в тому ж знову садовому товаристві «Металург», але на іншій вулиці було знайдено і в цьому році рештки воїна.
так і просто вже дослідження Ломівського плацдарму, оскільки там кістки просто лежать на поверхні, і там було знайдено більше 8 рештків, вже було налагоджено от схему, зараз підбиваємо підсумки, працюємо над звітами, робимо спільний звіт по розкопкам в цьому році, ну, в 21-му, які були проведені, роботи будуть далі продовжуватись. Тому що, ну, іноді навіть не очікували, що протягом тижня можна знайти отак от майже на поверхні рештки 2-3 воїнів. Тобто вони навіть це радянської армії. Радянської армії. Воно навіть як не ховається, шукати довго не потрібно. Але ж все ж таки це люди, які так і не були нормально поховані, при деяких можуть знайтися особисті речі і можна буде встановити хоча б особу. Бо деякі так і не дочекалися, а ми бачимо, що по останкам от більш 8 сімей не дочекались своїх рідних і навіть не знали, де вони померли. Ви сказали Ломівський плацдарм. Для наших глядачів, знову ж таки, що це за територія, чим вона цікава? Ну, це територія Ломівки, тому Ломівський плацдарм. Ну, це Амур-Ніжньодніпровський район. Амур-Ніжньодніпровський район, да, територія колишнього поселення Ломівка так і отримала. Ну, Амур дуже, як... потужний був в роки Другої світової війни, як думаю, в роки революції, коли було в 17-ті роки, оскільки таке селище, і доволі революційне, неоднозначно, і мешканці там цікаві, історія розвитку. Ну так, на морі цікаві мешканці, ми знаємо це. Ні, ну там, до речі, можна знайти, ми доглядали, отак споглядали буквально карти, порівнювали і знайшли навіть таку підкову, тобто місце, де копались там чи соливарні, чи майдан. Тобто він навіть не обліковий, але він є ще не зовсім знищений. В деяких місцях у нас до майданів, я знаю, їздять паломники, оскільки вважають, що це якісь обсерваторії. А тут майдан прямо, він майже під зупинкою маршруток і теж потребує дослідження археологічного. Думаю, цікаві об'єкти, в подальшому ми їми займемось. А так, да, там були дуже потужні бої, як на Амурі, як в 41-му році, так і в 43-му. Бої велись як на незабудованих територіях, так і на територіях, там, де мешканці, ну, житлові будинки. У нас є плани і є свідчення мешканців, що є ділянки, на яких в огороді у людей, от є 5 осіб поховані, зараз мешканці поки не хочуть чомусь віддавати тіла цих воїнів, але з ними ведеться робота, ми сподіваємося найближчим часом забрати ці останки і їх нормально поховати. Ну, щоб підбити підсумок саме цього блоку, от що, які результати роботи городяни, управління, я маю на увазі, городяни можуть побачити наочно? От я знаю, наприклад, були проведені роботи по січових стрільців, це колишня вулиця Артема-1, от що там? Там було відремонтовано атики, це верхня частина над карнизом. Вони сипались не один рік. У нас було багато скарг, як і на стан даху, але дах був відремонтований в 20-х роках. Причому дах не останній раз робився в 50-ті роки повоєнні після відбудови будівлі, після руйнації. І там відпадало каміння, ліпний декор, він був дуже в поганому стані, ми підіймались на рештування, дивились, там ліпка просто відходила, ліпнина від стіни, і вона кришилась в руках. Вона не мала міцної структури, рік-два, там би посипався весь декор. Ми встигли зняти маскарон лева, до речі, він всі ці роки з 1890-х кріпився до стіни на 3 дерев'яних чопіках. Які це, мали... власне, час побудови, да, будинок? Так, так, кінець 1890-х. І воно трималось на дерев'яних чопіках, які у більшості декора прогнили, тому він і відпадав. Ну, тобто навіть не метал, просто на дереві трималось. І це питання було часу, коли він би впав. А так ми зробили з нього зліпок, і так нові маскарони замість одного, який майже був такий поруйнований, було встановлено 2 нових. Старий, він не втрачений, він зараз зберігається в управлінні і буде переданий також до музею історії Дніпра, коли у них там буде продовжено зараз там розширення 2-го поверху, наскільки я знаю, буде розбудова. Ну так, у бюджет закладені кошти. Так, так, і в подальшому також буде передано
до музею. Так, Надія, власне, 2022 рік. От наприкінці минулого року було прийнято міський бюджет. На роботи, які буде здійснювати управління, закладено близько 15 мільйонів гривень, там трохи менше. От цих коштів достатньо, недостатньо? От що планується на ці кошти? І я думаю, по окремих об'єктах ми ще поговоримо з вами. Для реставрації всіх пам'яток міста чи просто значної історичної забудови, звичайно, недостатньо. Але як ми хочемо реалізувати ті проекти, які в нас вже є, які пройшли державну експертизу і які, ну, можливо реально реалізувати. Бо реставрація одного об'єкта може займати від 6 до 8 місяців. Це по мінімальним розрахункам. По деяким об'єктам тільки ліпний декор буде відливатися 3-4 місяці, бо цей гіпс він має застигнути. Це не просто підійшов і зробив, це не пенопласт чи ще щось. Гіпс має свою структуру і свій термін. Як, ну, застосування, да, матеріали. Угу. Тому, ну, не все можливо зробити швидко. Не всі пам'ятки перебувають у власності територіальної громади міста або під управлінням комунальних підприємств міста. Багато пам'яток все ж таки в приватній власності, і коштом територіальної громади там не буде проводитись реставрація. Це вже зобов'язання власника, як через укладання охоронних договорів, так через приписи якісь вжити заходи. Тому ми з початку року, зараз іде перерахунок, буде розпочинати з лютого коригування кошторисів, бо проекти робились в 2019 році, отримували вони погодження області у 2020 році, зараз вже кошторисна документація, змінились цифри, індексація, зарплати, в тому числі робочих, з 15 тисяч зараз вже пропонується до 19 700. Це було прийнято так урядом рішення, щоб зобов'язати як офіційного працевлаштування все ж таки робітників і в нормальну зарплату їм офіційно платити. Тому зараз іде коригування кошторисів першим у нас етапом, планом, потім їх затвердження наново в експертизі, бо кошторис обов'язково мають пройти експертизу. І запускаємо братську могилу, ремонт Потомський 53, вона в поганому стані як монумент, так і взагалі саме поховання. Іде сходи Шевченко 33, які більш на 80% аварійні, і там корозія як цементного каменю, так іде, таке арматури. Потім іде Харківська 5, фасади, Боброва 28. Якщо у нас залишаються кошти після перерахунку кошторисів, буде також закладено розробка проєктної документації на реставрацію. Ну, ми так хочемо взяти два об'єкти поруч Гончара 4, відомий всім будинок з гномами, Гончара 2 – це щойно виявлений об'єкт по історії, він доволі теж цікавий з архітектурної точки зору. А також будинки по Троїцькій вулиці 8, він аварійний, там майже весь декор ліпний, він відпадає, треба встигнути його врятувати. Ну і сусідній будинок обстежити аварійний стан. Ну це по залишкам коштів, які ми будемо після перерахунку кошторисів, вже буде відомо, які у нас суми залишаються на роботи, а які на проекти на наступний рік. Ну, це вже, я так думаю, ближче до кінця цього року буде зрозуміло, так, що там з так. коштами. Так, це тільки поки плани, угу. Але у нас вони вже составлені, складені, і ми по ним збираємось рухатися далі. Так, Надія, власне, ви почали говорити про конкретні об'єкти, давайте дещо докладно зупинимось. От Шевченка 33, ви сказали. Я так розумію, це будинок Непокойчицького. Так. Так, власне, що це за будівля, от яка, хоча б коротенька, яка його історія, і, власне, що там планується робити, який обсяг фінансування закладено? Прошу. Ну, є реальна історія цього об'єкту по Шевченка 33, є та, яка у нас фігурує в соцмережах, там і прокляття циганки, і смерть улюбленої Непокойчицького. Ну, це далеко від правди, оскільки все люди вони... Люди нас люблять таке містичніше забарвлення. Вони спокійно з дружиною Непокойчицькою емігрували, померли. У них спільний поряд поховання на кладовищі, по-моєму, в Болгарії. І, ну, якби, так не можна сказати, що все завершилось добре, але, в принципі, для більшості людей того рівня Непокойчицького, події 17-го року закінчились, ну, дуже погано. Насправді. Еміграція – це не найгірший був тоді випадок.
Так, ну це особняк цього гірничого інженера, зроблений там ліпний декор з гірничою тематикою. Будинок надбудовувався після війни, він змінений трохи, ну надбудований, взагалі перепланований всередині. Ми обстежували майже всі квартири, є техпаспорт, але ми не можемо зараз встановити достеменно навіть первісне планування, бо особняк і все ж таки комунальні квартири – це велика різниця, плюс надбудова ще була одним поверхом однієї з частин вздовж вулиці Гоголя. Тому, звичайно, повної реставрації цього будинку зробити неможливо, бо це треба відсилати мешканців і робити тоді особняк, повертати до первісного використання. Але зараз у нас немає особняків таких приватних в центрі міста, в принципі. Тому ми робимо сходи якнайбільш, ну, по-перше, вони на міській землі знаходяться. По-друге, вони дійсно аварійні, їх треба було ремонтувати, реставрувати ще років 10-15 назад. Зараз вже перейшла корозія арматури і цементу в таку стадію, що дуже складно відновити. Деякі елементи доведеться повністю наново відливати, сходи треба буде розбирати, сходинки залишаться, вони там гранітні, які можливо. Арматуру доведеться міняти, під сходами немає взагалі фундаменту, через що вони просідають. Ну, а далі будинок так, навіть після революції там були цікаві, там була ЧК, з цих сходів розстрілювали людей, є історичні відомості. Ну, вони не такі вже і романтичні, получаються, вони все-таки. Ну. Але тим не менш наша історія, яка ну, б вона не була. Так, Надія, інший об'єкт, ви згадали вулицю Боброва, це біля ринку Озерка, от що там? Там, в принципі, простий прибутковий будинок, але він в тому районі одний з найцікавіших, тому він став ще не виявленим. До речі, для наших глядачів, прибуткові будинки, от, будь ласка, така от коротка історична справка, можливо, знову ж таки, хтось не знає, що це таке, для чого їх використовували до революційних подій 17-21 років. От що таке прибутковий будинок? Ну, будинок для отримання прибутку, ну, в принципі. Ну, зрозуміло, так, як це відбувалося. Людина, купець, там ще хто він, хто мав кошти, брав під якийсь залог в банку кошти, будував будинок і здавав його в оренду, всі приміщення. Іноді прибутковий будинок будувався на старому домоволодінні, де колись стояв якийсь старенький особняк, в якому сам мешкав власник майбутнього прибуткового будинку. Але потім, коли йшло ущільнення забудови міста, на таких великих ділянках замість садів там якісь з'являлися ці прибуткові будинки. Приміщення здавались під установи, під магазини, під склади, в залежності від розташування в місті. Іноді навіть будувались прибуткові будинки мебльованого типу, тобто вони здавались квартири разом з меблями. Це вже сталося після того, як у нас звели мост, у нас почалась металургія, розвиток, потрібно було багато приток населення, йому треба було десь жити, і з'являлись прибуткові будинки як для більш значного людей по коштам, так і такі невеличкі, як все ж таки в Чечелавки. Але будинок на Боброва 28, один, в принципі, з найкрупніших в тому районі. Я не скажу, що самий крупний, але він, ну, потребує реставрації. Там, в принципі, не так багато балконів засклених, бо ми, коли нам просять відреставрувати будинок, ми виходимо, а там майже всі балкони засклені. Ми розуміємо, що власники не хочуть розіскляти балкони, вони хочуть, щоб був ремонт будинку, але вони не відносяться до будинку як до пам'ятки. Для них це просто житло, і вони хочуть, щоб воно було зручне. А реставрація передбачає демонтаж цього всього засклення, відновлення якихось огороджень близьких до первісних ажурних. Не всі на це йдуть, і деякі від цього мешканці відмовляються, тому навіть від ремонту будинків. Так, інший об'єкт – перехрестя Харківського і Липинського. Ну, один з найстарших будинків в той частині, який зберігся, це десь 1860-1850 роки, схожий з архітектурою, наприклад, особняк по Липинського 16. Також пам'ятка архітектури, але Харківська 5 тільки нещодавно отримав статус, хоча має довгу історію, він належав родині Майданських, це був один з засновників і
очільників руху, ну, сіоністів Катеринославу, в цій будівлі був шпиталь, в цій будівлі навіть помер один з міських голів Катеринославу, тобто такий, навіть в цьому будинку в інтер'єрах зберіглись і чугунні сходи, і в одній з квартир зберіглася піч навіть з позолотою. Тобто, ну, хоча будинок... І що там планується? Ремонт, реставрація фасадів. Будемо сподіватися, якщо цегла дозволить, з поверненням первісного вигляду. Первісно він був не оштукатурений, з відкритою цеглою. А фасади з відкритою цеглою все ж таки краще, бо це дозволяє дивитись на стан цегли. Цегла дихає, вона не гніє під штукатурними шарами. І, ну, якщо все піде за планом, то до кінця цього року, вже 22-го, ми отримаємо красиво оновлений фасад, тим більше, що цей район зараз оновлюється, там планується реставрація Харківської 6, розбудова якийсь там ТРЦ, але, ну, як район насичений як пам'ятками, так і історією, бо поруч колишня ця Успенська площа. Ну, вона і зараз Успенська площа, але ж вона переміщувалась, як переміщувалась церква, яка там була. Угу. До речі, Надія, якщо ви згадали про фасади, от ми з вами згадали, що у 21-му році, у році, що минув, було фактично відновлено атики на Січових Стрільців. От чи планується там роботи по відновленню фасаду, оскільки там теж є питання певні? Ну, далі поки не планується, хоча потрібно. Там, звичайно, потрібно відновляти ліпний декор, але ми сподіваємося, що все ж таки, може, мешканці зроблять ОСББ, там всі приміщення приватизовані, і власники будинку теж мають якось доглядати свою пам'ятку. Якщо вони створять ОСББ, управління не проти замовити проєктну документацію, проведення робіт потім зробити співфінансування. Це набагато краще, ніж пам'ятка, яка руйнується, але пам'яток в місті у нас багато, а часу, щоб їх рятувати, насправді мало, бо ці роботи треба було проводити постійно. У нас останній раз якісь там ремонти проводились, мабуть, може, в 70-ті роки, і те при радянській владі це зазвичай йшов капітальний ремонт з просто відбивкою того, що погано трималась. Це і відбивалась ліпнина, і знищувались повністю інтер'єри, заливалось все в бетон, укріплювалось, посилювалось, зшивалось арматурою. Але так ми загубили багато цінних елементів, на жаль. Надія, буквально у нас лишається одна хвилина, навіть менше. От минулих ефірів ми торкалися питання проблемних будинків, які є пам'ятками, але тим не менше у приватній власності, такі як будинок Брежнєва, будинок Пріцкера, англійський клуб. От там є якесь розуміння з власником взагалі, от якісь роботи можливі там чи ні? Ну, по особняку так званому Брежнєва у нас іде ще досі суди з трьома разними, в трьох різних судах. Буквально 15 секунд. По Пріцкера відкрите кримінальне впровадження, а по англійському клубу так є зрушення певні. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з начальником управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міської ради Надією Лиштвою. На все добре.